Короче, статьями 205 КПК Украины суд постановил. Клопотання прокурора задовольне. Змінити запобіжний захід у вигляді застави. Стосовно ухвали слідчого судді Печерського району суду міста Києва 29 листопада 2022 року. На запобіжний захід тримання без визначення застави строку на 60 днів. До 14 серпня 2023 року включно. Павел Андрій Васильович, 75 року народження, уродженця міста Дніпропетровська, громадянин України, підозрюється в чині кримінальних правопорушень, передбачених частиною 591 частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Звернути заставу внесено 29 листопада 2022 року ТОА УАВ «Маркетинг» на депозитний рахунок номер ЮА 128-201-720-355-259-00-201-20-89 відкритий на ім'я Колодиця України в місті Київ в розмірі 9 880 000 дохід держави шляхом перерахування на спеціальний рахунок для збору коштів дохід держави. Ухвала частині зміни запобіжного заходу підлягає негайного виконання, коли ухвала направити управління національної поліції Львівської області для виконання прокурором для контролю. Ухвала може бути оскаржена до Львівського апеляційного суду.